Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик» і тема «Реакція Європи на права русинов». З вами я, журналістка Олена Копинець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам русинам. Рада Європи 23 января 2020 року в рапорті про охрану прав національних меншин у Польщі указала на утримуючіся в державі Польщі атмосферу нетолерантності до нацменшин, проявлення расизму і ксенофобії. Позираючи на цей рапорт, нам, русинам Закарпаття, неприятно чути не лим то, що у Польщі власть недофінансовує образование вать культуру русинов-лемков, а й то, що там часто б'ють етнічних євреїв, циган, українців. Яку ми можемо дати оцінку, пак що на то можу повісти? І так, свіжий рапорт Ради Європи, рекомендації Ради Європи у 2020 році державі Польща свідчить про те, що це європейська держава, яка взяла на себе обов'язаності зберігати права і свободи національних меншин. І много успіла Польща в тому. За період, відколи существує Польща, якихось крайніх акцій проти національних меншин не приводила, крім страшної, котра була після війни, так називаємо акція «Вісла», коли комуністична влада Польщі з дозволенням комуністичної влади Радянської України і Совєтського Союзу дали согласие на депортацію около 100 тисяч або більше русинов-лемков з рідних земель і розкидали їх по цілому світу. І донині не держава Польща не признала за собою цей злочин, хоча Польща дуже цікавилася депортацією кримських татар, і як би їх привезти домів, як би їм права дати в Україні. А в себе вдома депортовані русини-лемки так і не вернулися. І в одному з виступів лідерки русинов було сказано чиновникові: ви від нас не просто взяли національність русин-лемок, ви від нас забрали надію, бо ви вивезли народ, і тепер, аж і хто хоче вернутися уже повноцінно, восстановити русинські села майже невозможно. Но пройшли тяжкі часи совєтські, прийшли демократія, і от 20-й рік, 2020 рік. І що ми чуємо? Рада Європи від 23 января указує, що в Європі признаки нетолерантності у відношенні до нацменшин. Мало того, що Європа вказала, що Польща так і не розробила відповідну плани роботи, підручники для нацменшин, в тому числі для русинов-лемков, не забезпечила достатнім фінансуванням культурні акції і життя русинов, а май такое замітное. Нігде у школах польських діти, поляки, в своїх програмах ні словом не чують, що в їх державі Польщі, і ще крім поляків, живуть ще другі народи, наприклад, русини-лемки. І виявляється, що раз діти не знають другі народи, то ясно, що вони не будуть і навіть не розуміти, чому ці люди не впоминаються або будуть десь не переживати, це мають у ті народи право. І ще одно було вказано в Польщі браків, так по-польськи, много недостатків у сфері прав національних меншин, коли много зауважень старих прийшлося повторити нові, а у законі, котрому парламент Польщі прийняв поправки до закону про національні меншини, щоб улучшити життя національних меншин, президент Польщі до сих пір не підписав закон, і закон остановився. Кстати, президент Польщі Дуда – це русинська фамілія.
І не тому ли Дуда добре знає говорити по-нашому, по-русинськи і по-українськи. І так Польща, де європейська держава, вдруг ми чуємо скільки замічань, особливо у другим національним меншинам, які там є у Польщі, де до сих пір не є національних школ. Держава не постаралася, як написано у докладі Ради Європи, щоб приготувати спеціалістів по національним меншинам, по язикам національних меншин. У многих селах, де по закону 10% є русинів або другої національності, має бути назви при вході в село тої національності. Однако такого в Польщі не є. Вміняється, що не лемкам, но і армянська, татарська, караїмська теж оказалися від влади Польщі поза увагою. І ще один варіант, я би хотів сказати, що раз поляки, діти і дорослі не знають, які в них національні меншини живуть, і це мають вони право, то думаю, що і звідси і родяться такі случаї нетолерантного відношення до людей непольської національності. Це означає, що говорити, що Польща – європейська держава, з європейськими законами, з європейською демократією в відношенні прав національних меншин не можна. Що ж, куди ж іти? Виявляється, Європа, а такі замічання многим державам дається, не світиться у Європі, вся Європа уваженням до національних меншин. Колись було заявлено, що Європа – це не союз держав, а союз регіонів і малих народів. Однак, виявилося, це проєктно не реалізувалося. Кожна держава, тепер європейська, і вже в складі Євросоюзу демонструє високий степінь націоналізму і неуваги до права національних меншин. Ріки рунині і поточки у горах, в зворах тихих красі полонин, в сонячних долинах, у карпатських селах є народ із іменем русин, на карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Колисті слав'янської, родина русинська, з древності красноплека і край. На Русі Карпатської люди з добрим серцем, Боже нам, русинам, помагай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Карпатські русини, господарі краю, от дідов і прадідов своїх.
прапорця часу у дому русинським, віра, честь і любов була до всіх. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древній Карпат сина, як друга і брата приймай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край.